Друзі, всім доброго ранку! Ви на каналі Домашня ферма Садгород. Ось гляньте, як у нас алича квітне. Дуже любувалася б нею, любувалася. Який аромат стоїть, ви навіть не уявляєте. Вчора була сонячна погода, то бджілки так трудились. Сьогодні туман. Травичка вже в дворі є. І це добре, зараз будемо птицю нашу випускати. Зерна їм насипали. Ось сиплемо їм попіл. Вони купаються і їдять, там щось вишукують. Я не знаю, що вони вишукують. Листки повикидаємо. Гусечка біжить наша з гнізда. Індики попідростали, такі гарненькі поставали. То я брала так на руки дівчат і хлопців, то гарненькі індики, індички. Ми їм рвемо багато трави, тому що індики і гуси, вони їдять траву. Випасу у нас немає, то ми їм рвемо на день відрами, носимо. Все добре. Так, квочка наша, ох і гребе, як дурна, кошмар. Підложила їм бумагу, тому що там сітка така крупніша, думаю, щоб вони не впали. Вона гребе і одне придавила, оте меншеньке. Насипала їм ось корму, думаю, водичка, корм, все є, водить їй би, звісно, на вулицю десь, але холодно ще на вулиці будь. Ну, мама є мама. Вона їх і обігріє, і покаже їм, що їсти. Так що все добре. Гребець, ну нічого. Це усі так квочки роблять. І наскільки в мене їх було, всі вони отак от гребуться. Малечі тільки холодно, вони під неї позалазили і все. Все добре. Ось таке рябеньке, оце біленьке з полосочками, це від пухового півника. Ті, що більш такі димчасті, це міні-віандоти. І оце таке найменшеньке, це більш всього, це бентамка. Ну, тут у нас збірна, так би скажемо, тому що вся птиця ходила разом. То вже будемо бачити, що з того вийде, але це вся декорація. Чорні там більш всього, що то або від чорної курочки, або від чорного півника. Так, і тут у нас, я не знаю, хто це, чи качка, чи гусочка, але вчора я бачила, що гусочка тут сиділа. Хтось тут сидить, не знаю хто. Яйця є гусячі, і ось тут у нас буде 6 яєць, не знаю, я хочу, якщо вже вона сяде, то хотіла замовити яйця гусей і підкласти під неї. Так, тут качка сидить, тому що яєць вже збільшилося, 8 яєчок, це добре. Хай сидить. Бігуниха сиділа, вже побігла. Солому розкидаються в мене гуси. Поки не було гусей, такої проблеми не було. Так, сидить вона 8, 9, 10, 12, 13 яєчок. Їй нормально, і це їхні яйця. Це бігунячі яйця. Ось гляньте, якщо камера так не передає, але вони зеленкуватого кольору. Вона на них сидить, хай сидить. Наставила ще трохи гнізд, можливо, ще хтось сяде. Там мускусна ще й досі сидить, я не можу зрозуміти. Каченята камеру повітряну пробили, але
шкаралупу не пробивають ще. Може на днях уже вилізуть. Так, ось такий от у нас невеличкий ранковий огляд по птиці. Зараз зерно поїдять і потім уже будуть вони вдень їсти в нас травичку. Зерна я більше не даю, я зерно даю лише вранці, їм вистачає. У нас цесарочки тут окремо сидять. Цього півника ганяють і гуси його ганяють, не знаю. Щось його не взлюбили. Так, це в нас одні хлопці, хлопчача збірна. Бачите, є зайві півники, було б кому їх продати, то я б продала їх із превеликим задоволенням, тому що рубати мені їх шкода. Вони тут і б'ються трохи між собою, але там вони мені не треба. Да, Валерік? Ну що? Так, ось. Це у нас теж алеча, але червона. Вона не так рясно цвіте, тому що та жовта цвіте взагалі. Просто клас. Бачите, яка? Це ось на яйцях качечка сидить, по ній видно одразу. Вони так ходять, пікають. Цікаво, зразу видно. І друга теж ось з таким скуйодженим пір'ячком. Вона теж на яйцях сидить. Овес їсться в саму останню чергу. Але їсться все одно не лишається. Так, отакі от у нас справи. Дякую всім за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, коментуйте. Також підписуйтесь на нашу групу у Фейсбуці. Я дякую всім, хто підписується. Ну що ж, друзі, всім гарного дня. Пока-пока.